Коню, вставай до школи. Встаю. Ну ти подивися на неї, вставай вже, бо запізнишся, і ходи їсти. Йду вже, йду. Ненавиджу школу, хочу вже в університет. Так, кашку любиму готую. Мені б таке, коли я ходила до школи. Що будемо снідати? Твої улюблені пластівці. Смачного. Дякую. Побільше пластівців. Ти всі уроки на сьогодні зробила? Чесно, я не хочу йти до школи. Що саме ти не зробила? І чому ти не хочеш йти до школи? Я не вивчила вірш, і тому не хочу йти до школи. Вірш? Та я в твої роки, як щось з вечора не вивчила, вставала о 6 ранку і все вчила. Ніхто про це навіть не знав. А ти чому зранку не встала і не вивчила вірш? Та я зранку спати хочу. О, спати вона хоче. Менше треба було вчора в телефоні сидіти. Нині така молодь. Ні вчитись не хоче, ні робити нічого. Мене не хвилює, як, де і коли ти будеш вчити цей вірш, але ти повинна прийти з хорошою оцінкою. Та добре, я вивчу. Або прогуляю урок. О, а це вже інша справа. Давай швиденько доїдай, бо запізнишся. Все, мам, дуже смачно, дякую. На здоров'я, а тарілочку за собою помити. Я можу і до школи запізнитись так. Давай, це одну хвилину займає. А, до речі, мам, дай гроші на обід. І ще ми збираємо на штори. Це вже не до мене, йди до тата проси. До тата? Тату, як в тебе справи? Кажи, що треба. Дай мені, будь ласка, гроші на обід. Тримай. 5 гривень? Та я за ці гроші нічого не куплю. Хіба одну жувачку? І то не знаю, чи вистачить. Та мені колись 5 гривень на весь тиждень давало, та й вистачало. Ще й відкладав собі на мопед. На, тримай 20. Дякую. І що, купив мопед? Ні, не купив. Не дивно. А, тат, але це ще не все. А що ще? Ми збираємо ще гроші на штори. Скільки? По 100 гривень. О, ні. Ви що, кожного року штори купляєте? Виходить, що так. Ти туди ходиш, щоб знання здобувати, а не кожного року нові штори купляти. Не дам. Мам, тато мені не дав на штори. Всі з мене будуть сміятися, що я не здаю гроші. Так і знала. Та він і мені не дуже гроші дає. Але ти не переживай, зараз ми щось придумаємо. Але я бачила, де він поставив гаманець з грошима. О, давай я відволічу тата, а ти візьмеш гроші з гаманця. Чудова ідея, пішли. Кохана, і в мене для тебе сюрприз. Який? Заплющ очі, зараз покажу. О, це вже щось цікаве. Тільки не відкривай. Все. І що, нічого не помінялось? Хотіла сказати, йди їсти, там вже все готово. Оце сюрприз, пфу. Ось скільки я взяла. Молодець. Це тобі на штори, а це решта мені на туфлі. А на обід? Тато вже тобі давав на обід, досить з тебе. Добре, що на штори треба 50 гривень, а не 100. Я ж мав оплатити замовлення для своїх дівчаток. Не вистачає 1000 гривень. Кохана! Що? Ти не бачила мої гроші? Зникли з гаманця. Ні, не бачила. Все ти десь загубиш?
І я не бачила. Дуже жаль, сюрприз не вийде. А який сюрприз? Та хотів вам подарунки зробити, мамі нові туфлі купити, тобі новий телефон, але цього вже не вистачить. Це взяла мама! Мала має на увазі, може ти неуважно подивився? На, дивись, але я вже 100 раз передивився. Зараз я подивлюсь. А ось і вони, маленькі кишенці. Точно є, але я ж там дивився. Магія. Магія.